Добрий вечір, вишина спите? Давайте буду вчити букви. Ой, ой, я чуть не заснув. Ну, давай, на чому ми зупинились, яка буковка? К? Да. Отже, на буковку К я знаю слово котик, курочка і бачу тут віршики цікаві. Кіт підносить букву К, подивись, ну, он яка! А ти знаєш віршики на буковку К? Ану, розкажи. Якось кисенька маленька вледла клубок біленький, стала бавитися з ним, наче і звірям малим. Липку лапкою торкала і клубочок розмотала. Ухопив кичуню страх, що заплутала в нитках. Няв, рятуйте! Закричала! Звір за мною злий біжить! Хоче хвостик відкусить. Тут прибігла кіцька мати, стала нитку відчіпляти. Каже доні: киценятко, це ж клубок, а не звірятко. Чудово! А я знаю імена на букву куки. А ти знаєш, які? Катя. Каріна. Каріна. Костя. Костя. Місто Кременчук побіля Полтави є. Київ також місто на буковку К. Цікава буковка і багато цікавих слів і починається на буковку К і всередині. Наступна буковка яка? Вистаємо. В. Ви. Що ти знаєш про цю буковку? Які слова тут намальовані? Малюнки і слова, які на буковку В. Ваня, вишенька. Правильно. Верблюд. Ведмедь. Ага. Цікава швидкомовочка. Ворона проворонила вороненя. У мого улюбленого дідуся пісня улюблена «Вишенька черешенька». А ти її вмієш співати? Да. Вишенька, черешенька, яєтка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережна, я поруч іду. І співаєш дідусю цю пісеньку? Так. Да. Чудово. Ну що, далі листаємо, гортаємо. Так, перегортаємо і бачимо буковку яку? Е. Правильно. Ой, це голосна буковка, і з неї майже не починаються слова. О, бачу. Одне слово. Тримає страус ему в дзьобі. У цьому своєму буковку Е. Ескімо. Ескімоші точно є слово таке. Таке морозиво. Що ми ще про це знаємо буковку? Є багато в різних словах, наприклад, весна, семен, правильно? Плаче жовтий ліст листками, плаче хмаронька дощем, зайчиня мале без мами, змоку бідне під кущем. Скрізь ми чуємо буковку І, правильно, Лілося? Гортаємо далі. Яка це буковка на нас? Р. Р. Ричить. Хто на нас тут ричить? Рибка? Риба. Зірка. Рак. Рак. У мене теж є на шкафчику намальований рак. Тільки в мене він красний. Червоний рак? Ну це ж коли він зговариться, він червоний, зрозуміла? Отак він, отож таке зелений, як намальовано. Ну що, про буковку Р ми ще знаємо? Риба, рак. А як на нас лев або тигр гарчить? І трактор як дринчить, або машина? Так? Чудово. Ну, ми теж познайомилися, потім будемо вивчати. Наступна літера. По. Пій, ти молодець, скільки знаєш. Ну, тут півень. Пілка. Пилка. Ще що ми бачимо тут на буковку П? Павук. Ти не боїшся павуків? Потяг. Потяг. А павуків ти не боїшся? Боїшся? Трішки боїшся, напевно, просто не зізнаєшся, але, ага.
Лапечко на тобі дуже гарне. Це також слово починається на букву П. Півень. Півень. Бачиш, який він гарненький? Півник співучий зліта на паркан. Там, за парканом, сусідський полкон. Та не боїться наш півник полкана. Він на паркані, а пес під парканом. Так, ну, познайомилися. Повертаємо далі. Так, і тут нас відключає на цій сторінці буковка Т. Ти. Що ти, що ми бачимо на буковку Т? Торт. Ням-ням-ням. Прошу, смачно. Ти полюбляєш торт? Да. Ага, класно. А хто до? Ти веселий і смішний, тримає буковку Т. Тигренятко? Да. Ще що тут цікаво? Він на Р. Тигренятко. Ні, він на буковку Т. Але там є буковка Р. І він так кричить. Р. А ще молоточок як робить? Тук, тук, тук. Тук. І в слові молоток також є ти, буковка. Глянь, що тут написано. І відгадай загадку, хто поруч іде, а слідів немає. Тінь, тінь. Ти бачив на свою тінь, коли сонечко? Ти її не злякалася? Ну, вона ж така, як ти. Далі буковка яка? Складна на нас тут. Я з матусею вечором і граю в театр тіней. А як це? Ну покажи пальчиком. Пальчиками? Пальчики створюють тінь і виходить, що це в тебе? Собачка. А ще що ти вмієш робити? Котика? Зайчик. Зайчика точно схоже на тінях. Це зовсім буде як зайчик. Сердечко. Оце сердечко. Цікаво, ми таке будемо робити. Тінь. Запам'ятаємо. І цю літеру, і це слово, яке починається з буковки Т. Ну, гортаємо, шукаємо іншу буковку. Оце ши. Шш. Ну, що це? Змія. Це твоя так змія шипить? Ага. Точно. Вона так шипить. Шапка, шило. Шина, шапка. Шина. Шина. І пташечки. Шпак. Шпак. Цік шпак на шпаківню заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, а як ти не вмію я. Запам'ятала цю буковку? Миша. Миша. Саша. Каша, Ваша. В мене є друг мій Саша. Не друг, а як мій братик маленький. Ага. Ну він менше. І там також в слові Саша є буковка Ш. Наступна літера. Кожа на? До. Дім такий, ага. І хто там намальований? Дятел? Да. І ще хто? Дятел наш не ледарює, дуба дзюбом він лікує. Як він лікує, як ти думаєш? Дятел, як це лікує, як він там тук-тук-тук робить? Він дістає мурашок із... Кори? Із кори і їх їсть, а дереву потім стає легше. А дощик? З якої літери починається це слово? Дощик. Бачиш, він хмарує і дощик іде. З буковки Д? А дзеркало? Теж з буковки Д, щоб ти знала. Багато-багато. Я думала, оце читала, як воно було літерами. Я теж так хотіла сказати дзеркало. Дзеркало? У тебе є особисте дзеркало? Ти дивишся в нього? Так. Така кругла. Зрозуміло. Наступна літера З, і я знаю, що... Гортай. На літеру З ти знаєш перший. Замок. Замок. Що тут іще? Зима. Так. Зайчик. Зимонька. Зимонька, зима. Зараз на дворі. Зернята. Ага, а вірше? Хтось потукав уночі, швидко я знайшла кроки, відчинила аж до хати, зачиньо прийшло вухати, сіло в кутику сумне і каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і морочче поза вуха. Швидко я знайшла кожух, крила зайця ніч до вух і згадала, що гульвісу вранці віднесу до лісу. Встала вранці аж дарма, зайчиняти вже
нема, чи на піднес будилась, чи зайча мені приснилось. А що тобі сниться взагалі? Бувають тобі сни такі про звіченяток, про кошеняток. Ти хотіла б сьогодні в сні побачити зайчика? Так, да. Ну я їжачка два рази бачила. У вісні чи на яку? По-настоячому. На буковку Г я знаю віршик. Гавок просить гречну гаву. Ну посунься, будь ласкава. Чекай, чекай, Ір, всьому свій час. А нам час збиратися вже в ліжечка. Та завтра ми обов'язково зустрінемося і продовжимо вивчати літери. До побачення, до нових зустрічей. Хай вам сняться гарні сни, а завтра будемо вивчати нові букви.